тенісному Вимблдоні визначилися всі півфіналістки. Головну фаворитку турніру Серена Вільямс за два сети впоралася з росіянкою Анастасією Павлюченкою 2-6-4. Американка на нинішньому Вимблдоні вибила вже другу поспіль представницю Росії, а у півфіналі Серена зіграє з ще одною росіянкою – Єленою Вісніною, яка також легко впоралася з Домінікою Цибулковою зі Словаччини 6-2-6-2. В іншому півфіналі зійдуться старша сестра Серени Вільямс Венус та німкеня Ангелік Кербер. Тож за певних обставин на Вимблдоні можливий п'ятий в історії родинний фінал сестер Вільямс.